Буде така можливість, ви що знаєте, чи десь маєте доступ до історичних якихось архівів, чи ще щось, то ми будемо дуже вдячні за цю інформацію, бо тому що насправді об'єкт дуже цікавий. І хочемо зробити про це справді цікавий відеопроект, якому буде, власне, ці процеси всі, які ми тут робили, які будуть показані в Русі. Так? І це, мабуть, мало би бути цікаво і людям, які ніколи не чули слова реставрація, могли бачити і собі просто навіть уявляти і розуміти, наскільки це є клопітка і така структурна робота.